воєнний стан і мобілізацію в Україні планують продовжити до кінця листопада. Президент вніс до парламенту відповідні законопроекти. Парламентський комітет з питань національної безпеки, оборони та розвідки схвалив їх. Остаточне рішення повинна прийняти Верховна Рада України. Таким чином, режим воєнного стану та мобілізації триватиме до 21 листопада. Очевидне рішення, очевидні причини. Україна завжди прагнула і прагне миру. І багато разів у різних переговорних форматах пропонувала російському керівництву закінчити війну, звільнити українську землю від окупації. Але поки що Росія вірить у терор, перебуває в полоні своїх пропагандистських ілюзій і досі сподівається, що нібито зможе чогось досягти різними формами шантажу. Навчальний рік не за горами, тож заклади освіти вже готуються до нього. Однак традиційного фарбування підлоги цього року не буде, адже задача номер один – облаштувати надійні укриття. Безпечне навчання. Займатися у цьому коледжі можна під час повітряної тривоги. Ці приміщення обладнані двома вбиральнями. Є тут і умивальники, і на всяк випадок можна буде скористатися і душовою кабіною. В кожній аудиторії – аптечка. Тут і ліки для знеболювання, так, для зняття тиску, заспокійливі. Ось тут є антисептики навіть, йод, зеленка, тут є усе необхідне. Перечекати небезпеку можна і у спортивній залі. Щоб не сидіти на холодній підлозі, сюди принесли бойцівський килим. Зігрітись можна ковдрами. І тут обладнані місця не тільки для сидіння, але ще й для лежання. Якщо сидіти в укритті доведеться довго, заготовили сухпайки. Тут дві пляшечки водички, печиво, дві консерви, м'ясна і рибна, ну і серветочки. Ми маємо зараз таких 242 комплекти. І плануємо ще сформувати, відповідно, майже 300 комплектів, для того, щоб забезпечити можна було абсолютно всіх, хто укривається. Всюди вогнегасники, генератори, технічна та питна вода, на стінах вказівники, де знаходяться сховища. Співробітники за власні гроші зробили їх безпечними і комфортними. Наш профспілковий комітет працівників, співробітників провів своє засідання і прийняв важливе, ми вважаємо, і непросте рішення – віддати одноденний весь заробіток і на ці кошти облаштувати найпростіше укриття. Нам вдалося зібрати понад 110 тисяч гривень. Одночасно перечекати небезпеку тут можуть півтисячі людей. Серед наших колег є медичні працівники, які в будь-який момент зможуть надати першу медичну допомогу. Заклад вже готується до навчального року. За умов війни вносять корективи. Ми будемо навчатися по змішаній системі. А саме з 1 вересня очно будуть навчатися групи нового прийому, а також учні обласного наукового ліцею-інтернату, який входить в структуру нашого навчального закладу. Перед навчанням фахівці проведуть заняття для студентів та викладачів, як швидко і правильно надавати медичну допомогу. Вимагали гроші за викрадені автівки. Нелегальний, але прибутковий бізнес в Україні налагодив росіянин. Про це повідомляє Офіс генерального прокурора. Іноземець разом з подільниками спершу викрадали машини, потім через телеграм-чат пропонували власникам викупити їх за півціни. Якщо ж ті не погоджувались, машини продавали або ж розбирали на запчастини. Окрім Вінниччини, нелегальний бізнес діяв ще у 9 регіонах країни. Під час обшуків правоохоронці виявили та вилучили мобільні телефони, комплекти ключів, ноутбуки, автомобільні знаки, свідоцтва про реєстрацію машин, ножі та спецтехніку. Наразі 5 учасникам злочинного угрупування оголошено про підозру. 2 роки будували, а заселитися люди не можуть. Мова про семиповерхівку, яку зводили для себе переселенці і учасники бойових дій. Соціальний проект започаткувала громадська організація «Спільна справа», і він отримав підтримку від міста. Міська рада на себе взяла ряд зобов'язань, які на сьогоднішній день усі успішно виконано. Це передача в оренду землі 0,67 га для будівництва будинку. По-друге, це надання містобудівних умов та обмежень для замовника будівництва. Також міська рада в 2020 році з бюджету виділила 1,1 мільйона гривень на фінансування проєктно-кошторисної документації.
Очолив житловий кооператив Юрій Зиков. Ключі від 105 квартир родини мали отримати ще наприкінці травня. Натомість, кажуть, надійшли повідомлення про непередбачувані проектом доплати. Після закінчення строків будівництва за нашим договором, тобто вже наприкінці червня, нам почали нас по одному визивати в кабінет до Зикова і говорити, що буде подорожчання. Подорожчання не обґрунтовано, подорожчання на основі якихось статистичних даних. За розрахунками Мінрегіону, вартість матеріалів, там, яка збільшилась там, на 45%, збільшення вартості палива на там 45%, окремих категорій там 60-70%. Тобто у нас немає самого кошторису та розрахунку цього здорожчання. Пані Наталя каже, людям поставили ультиматум, допоки не доплатять, у помешкання не в'їдуть. Двокімнатна квартира жінки обійшлася у понад півмільйона гривень. Де взяти ще 350 тисяч, не знає. На сьогоднішній момент у нас вже будинок збудований, і ну, на що ще треба 50% вартості, нам не зрозуміло. Він каже, що основною проблемою є введення підключення будинку до зовнішніх мереж та введення його в експлуатацію. Але у нас в договорах була сума 9 тисяч квадрат з цими підключеннями. Вартість будівництва на старті оцінили у 61 мільйон гривень. Нині бракує 7 мільйонів, що планували покрити продажем комерційних приміщень, пояснює голова кооперативу. У нас збалансована була ціна стоїмістю квадратного метру нашої нерухомості, комерційної нерухомості. Ми за счет цієї нерухомості ми компенсували різницю. Зараз ми не змогли реалізувати комерційну нерухомість із-за того, що у нас немає інвесторів по реалізації нашої 960 квадратних метрів. Ціна рекомендована на час початку будівництва від Міністерства регіонального будівництва була 15 340 гривень. В нашому будинку з учетом деякі роботи ми зняли, щоб подешевити цей процес. У нас стоїмость квадратного метру на той момент була 9 тисяч гривень. Різницю пропонують сплатити пайовикам. Люди згодні за умови, що отримують права на комерційні площі. Але рада кооперативу проти. Ми пропонували вам не єдиний варіант, а те, що ми готові. Если там не хватает и коммерцию вы не смогли реализовать, но дополнительным договором, где вы четко будете прописать, что именно эта семья, согласно этому договору, будет иметь там 20 квадратных метров в коммерческой недвижимости. Ваш юрист сказал категорически, нет, нам это не подходит. Сумніваються пайовики і в правомірності використання головою кооперативу майже 4 мільйонів гривень. Ви купили автомобіль за наші кошти і оформили його на кооператив. І таке враження, що з цих 4 мільйонів, майже 4 мільйонів, деяка сума була витрачена не за призначенням. Тобто не на будівництво. Зачем треба було таку велику зарплату виплачувати сотрудникам організації? Я не можу добитися правди. Для врегулювання проблемних питань пайовики планують створити наглядову раду кооперативу «Спільна справа» і збільшити своє представництво з 3 до 7 представників. Вони контролюватимуть усі витрати та перевірятимуть законність договорів. Гречаний шок. Вартість найпопулярнішої крупи, без якої свій раціон не уявляють вінничани, вже перевищує 100 гривень. Та попри рекордну вартість, гречка в магазинах не затримується. Її розкуповують. Фасована і на вагу, користується попитом і в державі майже в дефіциті. Це дозволило продавцям виставляти високі ціни. В одному з телеграм-каналів показали шокуюче фото столичного супермаркету і цінник на гречку у 168 гривень. При цьому йдеться про 800-грамову пачку. Втім, експерти обіцяють, новий врожай здешевить гречану крупу на 20-30%. Вінниця продовжує ліквідовувати наслідки теракту 14 липня. Ремонтні бригади максимально швидко лагодять дахи. Більшість пошкоджених покрівель, за висновками експертної комісії, підлягають повній заміні. Мова не лише про нову металочерепицю, а й про кроквену та стропильну системи. Роботи вже розпочали. На заваді, швидкому завершенню – погода. Та разом з тим комунальники зробили все, аби жоден з дахів не протікав.
По 6 багатоквартирних будинках, де проводиться капітальний ремонт покрівель, аварійно-відновлені роботи, виконується 100% за рахунок коштів бюджету, там коштів співвласників немає. Не передбачає. За дорученням міського голови ці витрати бере на себе бюджет. Паралельно йде встановлення віконних блоків у під'їздах 30 багатоповерхівок. Загалом це понад 450 вікон. Одна з бригад майстрів працює ось у цьому будинку. Він дуже постраждав від вибухів. В під'їздах не просто повилітало скло. Потужна вибухова хвиля повикручувала дерев'яні рами. Замість них тепер встановлюють металопластикові. Така ж ситуація і в сусідньому будинку. Рядом дім стоїть, ми почали там два під'їзди, і тут 4 нас чекає. Поки половину зробили. Спецпроект «Країна мрій». Чи існує в Україні мовна проблема? Українець, якщо не знає української мови, це не українець. Однією з цілей війни Росії проти України нібито мав стати захист прав російськомовних. Та наразі соціологи фіксують небувале згуртування українців навколо захисту української мови. Я не змушу, я не якась там фанатка, давайте всі говорити українською, якщо ви не будете зі мною говорити українською, я з вами не буду говорити. Ні, я нормально ставлюсь до всіх людей, але я не можу слухати російські пісні. Я коли дивлюся стрічку новин, то я потім взагалі не можу слухати російські пісні. Як швидко перейти на українську? Та як зміниться завдяки цьому наша країна? Те, що відбувається сьогодні, це повернення до своїх рідних джерел. «Країна мрій» очима авторитетних практиків і небайдужих вінничан. Спецпроект телеканалу «Віта» не просто про проблеми, а про шляхи їх вирішення вже сьогодні та після перемоги України. Відчуй себе творцем майбутнього! Мені потрібно поставити стакан на робочу зону і вибрати потрібний напій. Бариста Антон показує, як щодня готує каву. Лічені секунди. Додаємо мішалку і все. Напій готовий. І, як завжди, з посмішкою віддає напій клієнтам. Працює чоловік на невеличкому острівці вже більше року. Каже, це його улюблена справа. Багато спілкування різного, різні люди приходять цікаві. Я, як трошки психолог, люблю спостерігати за людьми. На інклюзивному острівці всі зручності для людей з інвалідністю. Сама стійка низька, а усе для приготування кави просто під рукою. Все підлаштовано, мені зручно користуватися і апаратом, і всіма потрібними принаддями, так скажемо, сиропами, стаканами. Все зручно в зоні доступу, я собі спокійно беру без проблем. Капучино, лате, американо – асортимент найрізноманітніший. І віднедавна він розширився завдяки допомозі небайдужих. Ми придбали шейкер молочний для того, щоб робити молочні коктейлі. Нас підтримували організація «Ліга сильних», ми стали їхніми субгрантерами, і вони нам допомогли фінансово для того, щоб ми трошки мали змогу оновити обладнання. Сироп з вершками, лід та молоко. Нам розкривають секрети приготування молочного коктейлю. Влітку це хіт продажів. Дуже вкусний. Літом краще молочні коктейлі, ніж кава йде. І плюс дитині більше подобається, бо каву діти так-то не п'ють, а молочні коктейлі – це таке. Працюють тут клієнти центру реабілітації «Гармонія». Частину зароблених коштів витрачають на зарплату. За решту купують кавові зерна, молоко і сиропи. Власники торгового центру оренду для соціального бізнесу зробили суто символічною. Ми тільки оплачуємо комунальні послуги, які ми витрачаємо, оренду ми платимо 1 гривню в місяць. Кав'ярня «Кульбабка» відкрилась ще у 2019 році як частина соціального проєкту «Геогармонія» по працевлаштуванню людей з інвалідністю. Дуже часто працедавці не бачать в людях з інвалідністю потенційних працівників, які можуть виконувати роботу на рівні з іншими працівниками. Ми хочемо змінити це ставлення і хочемо от навіть такими невеликими проектами, да, такими кавами острівцями показати те, що все-таки люди з інвалідністю можуть бути конкурентно спроможними. Сьогодні тут трудяться двоє гармонівців. Ще близько 10 працевлаштовані в інших компаніях.
Від сьогодні дощі та грози накриють майже всю Україну. Варто налаштувати нервову систему, бо будуть потужні розряди блискавок і сильно гримітиме. Про це повідомляє Укргідрометеоцентр. Температура повітря коливатиметься від плюс 24 до плюс 31 градусу. І така погода протримається до кінця тижня. В свою чергу у ДСНС попереджають про підвищення рівня води у річках, тож радять бути обережними.